Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 25 травня 2013 року, субота. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святих отців Епіфанія, єпископа Кипрського, і Германа, патріарха Царгородського. Святий Епіфаній народився 310 року в Палестині. Прагнучи глибше дослідити Святе Письмо, він вивчив багато мов. Часто відвідував різних пустельників, а скоро і сам постригся в ченці. 333 року він був висвячений на священника, а незабаром збудував монастир. Епіфаній мужньо ставав на захист святої віри і засуджував єресі, які руйнували єдність Христової церкви. 367 року його обрали єпископом міста Саламіни на Кіпрі. 403 року Епіфаній уснув у віці 93 років. Святитель Герман, патріарх Константинопольський, народився у Константинополі у 7 столітті. Його батько, один з перших сенаторів у Візантії, був убитий за наказом імператора Константіна Погоната. А хлопчика Германа оскопили і віддали на навчання церковним клірикам, де він ґрунтовно вивчив Святе Письмо. За святі життя Герман був поставлений єпископом у місті Кизику. Святитель Герман твердо став на захист православної віри від єретиків іконоборців. Згодом він був поставлений патріархом Константинопольським. Святитель Герман продовжував протистояти іконоборцям, яких очолював імператор-єретик Лев III Ісавр. Проте сили були нерівні, і він був вимушений покласти свій омофор у вівтарі на престолі і залишити єпископську катедру. Тоді розгніваний імператор, викритий напередодні патріархом в Єресі, послав воїнів, які побили святого і вигнали з патріаршого будинку. Святитель Герман був патріархом 14 років і 5 місяців. Уснув святий Герман 740 року у віці 95 років і похований у монастирі Хору у Константинополі. Згодом його мощі були перенесені до Франції. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Івана з 15 та 16 глав, в яких є такі слова. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому й ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають, бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, дух істини, який від Отця походить, то він свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зо мною від початку. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що службу приносить Богові. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Ці Христові слова – це слова потіхи для тих, хто Його любить та слідує за Його заповідями. Піддатися світу легко, а протистояти йому – це відповідально. Так, можемо знаходити багато оправдань, але що буде, коли ми оправдаємо неправду як таку? На що ж тоді орієнтуватися в житті? Останнім часом спостерігаємо в суспільстві зовсім нездорові настрої, коли бачимо масовість зневіри до держави, лікарів, міліціонерів, подеколи і до церкви та багатьох інших. Що свідчить про те, що маса людей втратили орієнтири життя. І ось тут тріумфує лукавий. Бо знищив серед людей цінності, які дають зміст життю. Це нова форма боротьби диявола проти людства і особливо проти християн. Будуються церкви, та не всі для Бога. Створюються благодійні фонди, та не для благодійності, а для відмивання грошей. Одружуються, та не для любові,
а заради фінансової стабільності і так далі. Хто бажає протистояти такому порядку, той слідує за Христом на Голготу, від якої і воскресіння недалеко. Твоя любов Бога є мірою твоєї свободи. Мішель Куаст. Нехай поміни вас Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Христос воскрес! Воістину воскрес!